збираєте чи смотрите? Я хотів би подивитися ваші документи, якщо ви дозволите. Документ на право керування транспортним засобом. Ребята, оставайтесь дома. Дома? Вахуємо. А якийсь документ, що засвідчує вашу особу, є? Паспорт. Індивідуальна карточка, щось таке, щоб фотографія ваша була. Ребята, я настав в тому машині. Роман Миколаївич? Ні, ні. Це техпаспорт на Акру. Акру? Я техпаспорт на Бентлі маю. Я ще попрошу вас. Я вас не можна спокійно. Є ще двох свидетелів. 100 грам. Я говорю, 100 грам, блін. Давайте я попробую. Он неправильно. Пан Миколаївич, дивіться сюди, будь ласка. Ребят. Я хочу вас обманути. Я вживав 100 грамів. Іван Миколаївич, слухайте мене уважно. Давайте так, я вам розкажу, як ви берете йому штучок губами і легенько дуєте. Тільки не дьогайте його. Тільки легенько дуєте. Ви хорошо вдохніте, будь ласка. Хорошо, глибоко вдохніте. Не треба, не треба. Повний видох і все. Будь ласка. Вам, ребят, от чисто з юридичної точки зрения, да? От ви прожили тут. І дуй, блядь, дуй, дуй, не вопросу. Я зараз визиваю через пару часов адвоката, говорю, блядь. А мені послухали пацани, говорять, дуй, блядь. Он говорит, а кого ти будеш тут дуть, блядь? А це дуй. Акуратно, акуратно, не дергайте, будь ласка. Ради вас, тобі. Все, ради нового, ради нового, нового. Давайте постараємося, да? Давайте. О, отлично, Роман Николаевич. Давайте. Ради этого человека вопрос, я готов на все. Вопрос снимается. Я готов дуть, аккуратно, заплатить. Не дергайте. Я готов все. Роман Николаевич, не дергайте, легенько. Легенько традуть. Берете ему штуком, как девушку целовали, так легенько дуйте. Я не так не целую. Аккуратно, легенько и все. Роман Николаевич. Дуть? Да. Все. Фу. Роман Николаевич. Фу. Есть, да? Да, 0,42. Роман Миколаївич. Роман Миколаївич. Давай протокол пишем и запишем свидетелей. Я не жмёк. Смотри, а доллары, блядь, доллары, 10, 20. Я живу достаточно. 20, да? Достаточно себе, да, я зарабатываю, мне хватает, мне жена зарабатывает. Все нормально, я себя чувствую хорошо. Уважаю. Вчора під час патрулювання нашим екіпажем був виявлений правопорушник, котрий спочатку проїхав на червоний колір світлофора. Да? В подальшому, коли його було зупинено, да, з'ясувалося, що особа перебуває в нетверезому стані, що було перевірено за допомогою прибору Драгер. Перевищення допустимих меж алкоголю в крові було в два рази. Дана особа поводилась трошки неадекватно, іноді перевищувала голос. Особі було доведено, що після розглядання даного протоколу по судом, да, буде винесено вирок або позбавлення права кермування транспортним засобом, або накладання штрафу. На що була реакція там, розкидання грошових коштів? Це були і гривні, і іноземна валюта. У нас були свідки, які бачили все, що відбувалось, і після закінчення інциденту, також за допомогою свідків, да, та слідчо-оперативної групи, грошові кошти були повернуті представнику даного громадянина. Йому було виписано декілька протоколів, з якими він погодився, та він був направлений додому на відпочинок.